Вот вообще в связи с разговорами многие уже высказались из политиков наших в нашей стране, что вот если бы они, допустим, могли встречаться, ну, как бы были бы у меня полномочия, я бы с Путиным, там, кто-то на рыбалку, кто-то еще куда-то. Вот ваш опыт переговоров, ну, не с Путиным лично, да, но вы знаете о переговорах, кто ведет с ним лично переговоры, вообще о встрече с россиянами. Они какие-то куда-то двигаются, или это абсолютно вот бессмисленная трата времени в Мінську вообще? Ну, ви знаєте, у нас дуже багато критиків Мінська, при тому нічого внятного іншого не пропонують, окрім якихось фантазій абсолютних. Я хочу сказати, що дійсно не виконуються Мінські угоди, жодного дня не виконуються Російською Федерацією. Але вони працюють, тому що саме Мінські угоди прив'язані до санкцій. І зверніть увагу, що це важке голосування за пролонгацію закону про особливості місцевого самоврядування в Донецькій і Луганській областях отримало позитивну позицію і наших партнерів по Європейському Союзу, і в Раді безпеки ООН країнами-партнерами, тому що це насправді вибиває козир Росії, що начебто Україна не виконує політичний блок Мінських угод. Єдині, хто не сказали доброго слова про це голосування, це Російська Федерація. Дуже показово. Опозиція сьогодні часто говорить, що як тільки вони прийдуть до влади, вони відразу ж домовляться про Будапештський формат. Ну, що я тут хочу сказати? По-перше, як тільки в мене є багато питань, я би хотіла подискутувати, ну, це вам, будь ласка, я би хотіла подискутувати очно, з лідерами парламентських груп і фракцій, які, знаєте, в теорії такі дуже великорозумні відносно вирішення питання Донбасу, відносно кількох питань. От вони приходять, наприклад, там до влади і розривають Мінські угоди. Вони усвідомлюють, що наступний день розриваються санкції. Хто за це буде нести відповідальність? Перше питання. Друге, як вони збираються примусити Росію погодитись з тим, щоб за столом переговорів були Сполучені Штати і Британія. А без Росії будь-який стол не має значення, тому що, це Росія має сидіти за столом і нести відповідальність за свої злочини, як в Криму, так і на Донбасі. Третє, де впевненість, що Британія і Штати відразу погодяться брати участь в таких консультаціях. Мені здається, дуже важливо, чого ми сьогодні досягли, і це досяг Порошенко, його команда, це те, що Британія і Сполучені Штати допомагають Україні, в тому числі в військових питаннях. Як важко ми йшли до того, щоб отримати зброю. Ми це отримали. Ось що дуже важливо. Очевидно, що Мінськ не є ідеальним. І перед вами не сидить людина, яка там в рожевих окулярах дивиться на ці перемовини і на цю домовленість. Я усвідомлюю і свідок, в яких важких умовах вони приймалися. І яка лежала відповідальність, прийшла тоді на президентові. І груз того, що щодня вбивали десятки наших хлопців, розумієте, десятки. Мінські угоди допомогли зупинити повномасштабний наступ і вбивства десятків людей. Але щодня гинуть українці. Звичайно, це теж страшні цифри. Ми повинні думати, як це зупинити. Як ми маємо це зупинити? Очевидно, що через посилення тиску на Російську Федерацію. Тут наші партнери повинні нам більше допомагати через санкційний режим.